області надзвичайної ситуації не виникло. Однак сталося 220 небезпечних подій. Серед них це техногенного характеру 186, природного характеру 11, соціального характеру 23. Внаслідок цих подій, на жаль, загинуло 23 людини, постраждало 74 людини та врятовано 24 людини. Виникло на території області початку року 134 пожежі, 4 на відкритих територіях, 1 технологічного устаткування промислових об'єктів, 53 в спорудах нежитлового призначення.